Everybody grab a broom, and we shall get started. Mr. Clopton, your attention, please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to our flying class. Welcome. Hello. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely, as broom flight is, first and foremost, a means of transportation. This, I fear, some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Boo! Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher, step up to your broom, say up, firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Up! Thank you. Now, your turn. Up! Up! Up, you stupid ratty school broom! Up! One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. And if you hear my whistle while you're in flight, ground yourself at once. Good. Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do take care. The brooms are school property. I want them returned in one piece. Wish I had my own broom. I think I'm getting the hang of this. Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we? This next set of rings will take you around the grounds for more of a challenge.
Brilliant. Ah, the old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as a first year. Whoa, our aquatic resident likes to make an appearance once in a while. Made it. Did anyone else see that? Oh, well done! Have a moment? I say, I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. But I'm getting ahead of myself. We haven't properly met. I'm Everett Clopton. Am I right in suspecting that a Hufflepuff like you might be interested in some high-flying fun? Kagawa seems strict. I wouldn't want to get into trouble. Kagawa won't even notice. Besides, a bird doesn't learn how to fly by staying in the nest. Follow me. The tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration Courtyard. Lovely as ever. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today. Nice to get
it all, isn't it? Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. How is Everett flying so quickly? Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation. Now that's more like it. You sure you're not part hippogriff? There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. I mean, look at it. And the owlery. That's a bit of solid architecture, isn't it? Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett. That's Kagawa's whistle. This concludes our tour. Let's hurry back. She's already dismissed class. Better hurry and hand in our brooms. Dismount here. And where have you two been? Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions. Mr. Clopton, I'm disappointed in you. You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom the proper respect. But, Professor... Enough. Class is finished for the day. As for you, you do well to use better Так, ніхто judgment мені не in the сказав, що future. я знову вимкнула мікрофон і не говорю. up. Дякую. That was some rather good flying. Звісно, це було випадково. Привіт усім. Вибачте, що так вийшло. Sorry about that business with Kagawa. But you have to admit, those views were worth it. Зараз я договорю, тоді додамся діалог. Повторю саме важливе, що я говорила і, звісно ж, не потрапило на трансляцію. А це те, що я за вами всіма скучила, за Хогвартсом скучила. І моя дитина притягла, здається, якогось віруса, тому, будь ласка, вибачте, якщо я часом шмигатиму носом. Але я взяла собі 2 величезні гарячі чашки чаю. Якось справимося. Наступного разу, якщо мене не чути, то пишіть, будь ласка, бо я починаю балакати з першої хвилини завжди. Ну все, хлопче, ти мені відразу не сподобався, втягнув нас в неприємності. Я не хочу з тобою дружити. Perhaps. But we did get in trouble, and Kagawa could hold it against us. Rotten luck, that. I didn't think she'd see us. But it's no matter. You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kagawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I'll have to purchase a broom then. If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models. I'll keep an eye out for you in the sky. Навряд чи зможу зараз купити собі мітлу, бо я всі гроші потратила нещодавно на зілля, рецепти, інгредієнти. Не знаю, що на мене знайшло. Що там? Основні завдання. Броньоване вбрання. Це з цього набору? Угу. 2 доручення. 3 побічних.
Допустим. Це все зовнішні штучки. Це він був? Мабуть. Шарф з символікою гуртожитку. Вау! Миленько-миленько. Все одно після уроку варто перевдягтися. Боже мій. І це рукавиці від цього вбрання, здається, легендарні, так? Я поки не хочу плаща, тут такий гарний вигляд ззаду. Кайфую. Ось такий у нас зараз набір паличок є. Ну, хай що побуде з совою, думаю, вона сюди підходить. Такс. Ну, справді... Ой, все знову вимкнено, весь інтерфейс. Ну, звісно, як я не здогадалася. Так цікаво грати, але... Нічого не зрозуміло. Я ж завжди скріни роблю в кінці. Ось. I've not forgotten about our library venture. How did you fare? If you're keen for some illicit spell practice, meet me outside the Defense Against the Dark Arts classroom. I know a discreet place near there. Цікаво. Так, треба тоді глянути завдання. Чекайте, ще якась пошта є? О. Будь ласка, приходьте в коридор 7-го поверху. У мене ідея, де ви можете зосередитись на... Це таємна кімната! Боже, я завжди їх плутаю. Кімната на вимогу. Треба допомога доставки. Зілля Піпіна. Ясненько, значить, які вони... Тут є завдання. Себастьян, Конферіно, кімната на вимогу. Я хочу це в першу чергу. Я там зависну. Так. Зовнішній вигляд кімнати, руків'я. Не знаю, може сьогодні ось зробити, розблокувати цю кімнату, поговорити з Себастьяном, і це завершить главу з цього. І далі буде... Далі наступний сюжетний квест, можливо, не буде проходити, а я хочу ці ось дрібненькі штучки позакривати, щоб вони тут не теліпалися. Кімната на вимогу буде перша. Знайти на мапі. До речі, мій чоловік грає з геймпаду, то там немає ось цієї в завданнях кнопочки. Зараз покажу. Тут як наводиш на завдання, внизу є тут F знайти на мапі. Коли граєш з геймпада, цієї кнопки нема. Треба на геймпад переходити лапками вручну. Астрономічне крило. Що тут? Астрономічна вежа близько, а перед тим найближче у нас клас замовлянь. Ромашки й поганки. Насіння в ромашках і поганках. Де ті ромашки і поганки? Хтось пам'ятає? Тут, здається, додатковий квест. Hello there. Perhaps you can help me. Ну, давай поговоримо. Hello.
Were you calling me? I was, yes. Thought perhaps a fellow Hufflepuff might have the perseverance to join me in a bit of an adventure. Following a treasure map, to be precise. Slight respite from battling the odd troll, I should think. Asked Poppy if she'd be interested as well, but couldn't drag her away from her puff skein. I found 2 maps lying about, both leading to locations around Hogwarts. Care to have a look У at мене one? теж є одна якась мапа. Following a Hogwarts treasure map. Count me in. Wonderful. Hogwarts fascinates me. You can keep whatever treasure lies at the end of your map. I'll be satisfied just knowing where it leads. Дякую. Where do you suggest I search first? Based on a cursory review of your map, I'd suggest somewhere near Hecat's classroom. Very well. I shall take a look if I can find the time. Fair enough. Meet me back here if you find anything. Тут треба... А, ясно. Куди йти і що з ним знайти і куди потицяти. Ну, це пізніше. Revelio. Щось десь має бути. Можу не протестую спокусі гладити котиків. How nice to see you, my young friend. Чекай, чекай. Ти тут ворушилось? Щось точно ворушилось. What have you learned? Revelio. А, це, мабуть, далеко вже зник звук. Сюди заходили, наверх. Знов завдання збилося. Мені це треба. Ні, не тут. О, з тобою я знаю, що робити. Чекай, переплутала. Тісненько тут. Revelio. Справа. Взагалі я право і ліво плутаю, не дивуйтесь, якщо то. Якщо щось вийде. Так, в книжці писали, що вхід до до кімнати на вимогу біля гобелена, де, забула, як його звати, учить тролів балету. Revelio. Здається, це майже безголовий. Варнави дурнуватого. Навчити тролів балету. Не пам'ятаю, що з ним сталося. Підозрюю, або тролі його з'їли, або на нього сіли. Навряд чи з цього вийшло щось хороше. Professor Weasley? Щоб відкрити кімнату, треба Somewhere away тричі from пройти prying eyes. мимо нього, мимо входу, думаючи про те, що тобі потрібно. Зараз, мабуть, я хожу і думаю, що хочу зустріти професора Візлі. Кімната відчиняється. Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. При вході сюди завжди буде завантаження, чи це тільки тому, що тут зараз має бути сюжетний момент? What is this Такий place? же вигляд кімната мала в Is the 7-му room of фільмі. requirement.
І в It 6-му only теж. appears when one is in real need Місце, of де it. всі студенти Ordinarily, a student ховають might свої stumble речі. upon this room entirely by accident. Revelio. If ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor? The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you've found it. There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Ясненько. Ой, це буде щось важке. З зеленою іконкою заклять у нас ще Cast не було. Evanesco on those chairs. Я підозрюю, що це закляття або трансфігурації, або якісь типу побутові. Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. Where in Merlin's name is that elf? Якийсь слід магії. Is that... Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to. I can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. Дякую, дякую. Я не проти побігати тут саменька і щось знайти. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. Господи. Ти думаєш, я хотіла, щоб воно це на мене вистрибувало? Revelio. А, я знаю, що з цим робити. Leviosa. Я просила стрибнути і вчепитися. Будь ласка. Ось так. Revelio. Ти теж будеш бігати? Буде. Incendio. Опс. Hope this isn't as precarious as it looks. Та ні, нормально. Revelio. Це теж якась картина була. No, not. That's not helpful, you worthless pile of tin. Reparo. Ні? Ну ні, так ні. Таке я вже бачила. Правильно, гігієна передусім. Пропустила сумку? Ти де? Ти знову туди лізти, да? Так? А ні, я знаю. Знаю. Оп. Ці гроші зайвими не будуть. Revelio. Ну хай.
Чому я не можу прицілитись? How does anyone other than a house elf manage to get around in here? Revelio. What was that? Was that a golden snitch? Perhaps you should summon your wits and find out. Revelio. Куди я маю вилізти цією штукою? Ні. Спалити теж ні. Знаю, це небезпечно. Дітки, не грайтеся з вогнем. I hope that house elf can find us in here. Так, явно заходити було тудою. Окей, окей. Revelio. Допустим. Як туди залізти? І куди? Тут? Ну як це робиться? Вона мене дратує. Давай тоді сюди. Ай. Правильно, ближче. Що із вас двох я можу затягнути сюди? Так, я просто думаю затягнути його сюди. Чекати, поки левіоса закінчиться. І, можливо, вийде з нього залізти наверх. Якось.
Воно ж має вирішуватися, ця ось головоломка. Ну, допустим. Але ж воно мені не дає стрибнути в ту сторону, де я хочу. Ох, я починаю дуже сильно сердитися. От. Як це працює взагалі? Ну, допустим, цю підтягла, ту підсунула. Чого туди не дає перестрибнути? Зараза. Вон є ще третій коробочок. Зрозуміло. Все було просто. Лізти туди не треба. Все? Ай, хай там в житті 10 галеончиків полежать. Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deek will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deek was looking through some of what's appeared in the room since Deek was last here. Is this the student? Indeed it is. Deek is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra vial for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes.
Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. Навіть не хочу коментувати. Мурашки. You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. О, в мене One якраз should є. always understand the effects of anything in which one is clothed. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. Ясненько. То що там? О, зоряна мантія. Я хочу подивитися, як вона виглядає, але вдягати не буду, бо не ті стати. Зоряна мантія і сутінкова накидка. Оце цікавий варіант короткого плащика. Тут є вже вставлена особливість. Боже, боже. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Ще одне заклинання. Ясненько. Заклинання стають важчими. Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I Думаю, see. що вистачить. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table.
You should find both familiar, since they'll resemble the ones you've already used to study magical Не plants треба буде and brew бігати potions in туди, class. сюди і ще кудись. Так, де тут у мене? А, це було знищення, це творення. Ну, хай. Миленько, але тісненько. Ні. Зілля. Ого, скільки в мене столів. Ось так вони повертаються. Чому? Чому я його не можу поставити? А такий? Гаразд. Ну, я ж так розумію, у мене це все є. Чи цим просять погратись трохи пізніше? Ботанічний, еклектичний. Гарний цей. Ну, хай буде той перший. На F можна змінити колір. Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. X змінювати розмір. Походила кажана, риби, рибака, метелики. У мене поки небагато всього є. Добре, Deek потім will be here to пограюся. answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. Can you tell me a bit more about Deek? He's been at Hogwarts longer than I have, and seems to know its every nook, cranny, and secret. We discovered this room together when I was a student. Deek has had a good deal of experience, both here at Hogwarts and at a previous post. I shall let Deek tell you more when he's ready, but again, you would be wise to listen to any suggestions he may have. Can I use this type of transfiguration magic outside of the room? Conjuring and vanishing are strictly forbidden elsewhere in the castle. We've charms in place to enforce that. It would be exhausting to reverse the errors in both judgment and magic. But the Room of Requirement has its own rules. I will be sure to speak with Deek if I need anything. Thank you. Good luck.
I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Хочу. Окей, відразу і вивчу. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the room of requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. Так у мене має бути досить. I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? Ну, допустимо. 5 настінних прикрас. Нащо? Декор підлоги. Є ще якийсь декор підлоги. Меблів не дали. Картини якісь є. Хай. І воно навіть вирівнюється одне під одне. Ось. Граюсь. Настінних прикрас більше. Тут тільки дзеркал.
Shall we move on? Так, дякую. А ні, чекайте, я ж можу цих столиків для зіль понаставляти цілу купу. Так, у них розмір не міняється. Здається, я починаю звикати до цього. Спробуємо. Круто. Персональні хмарки поливають. Це можна наробити хілок. І ще, здається, треба було зілля фокусування і максимальне для цього, для професора. Він просив щось там потестувати. Цікавенько. I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Не розумію, як це має працювати, бо при розміщенні дає вибрати, але ну хай буде. Just aim any conjured item and perform the altering spell to customize it. Ні, не хотіла тебе посовувати. Боже, як я люблю фіолетовий. Але чомусь тут оцей фіолетовий не дуже так, як мені подобається, а цей синій більш схожий на фіолетовий, який я люблю. Ну, нехай. Так, це змінили колір. Стиль. Стиль. Це теж можна міняти стиль? Ясненько. Балконів ще не маю. Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture.
Try these new designs on the floor or balcony. Try aiming at the floor or at that balcony. Фактично, воно відповідає різним факультетам, бачите? Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deke, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. Come and talk to Deke when you're ready. Так, я пограюся ще трохи. Всі арки. Всі балкони. І це все можна було окремо, правда? Ну, гаразд. Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? Місячна прохолодна, справжня зима, темна і таємнича. I would like the room to feel as if it's being lit by the moon. Sounds perfect. Щось не те. Quite a difference. Ну, хай. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Так, Now you обов'язково have зміню. learnt a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. А це як? Це, типу, ще більше місця? An even bigger space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Тепер мені є чим it. займатися поза This is your стрімами. space Я now. буду сидіти годинами, Use it wisely. прикрашати кімнату і показувати вам результат. Ого. Ого, скільки всього. Тільки не подобається, що просто наводиш, ну... Ага, воно сприймається як предмети, тільки коли є заклинання, які можуть на них впливати. А так нічого не міняється, так все залишається однаковим. I'd like to ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? I'd like the Спробуємо room to темно. feel mysterious Просто щоб and подивитися, яка вона. eerie, as if I'm in the forbidden forest, surrounded by shadows. Sounds perfect.
Ну, теж якось так собі. I'd like to Перший ask you варіант about був changing the найкращий. room's ambience. Of course. What sort Але of це, мабуть, overall матиме look великий most вплив appeals to залежно you? від того, як її прикрашати. I'd like the room to... Хай одненьке зварю таке. І побільше лікувальних, бо так як я граю. І ось там цей простір вільний, так? Можна сюди ці всі станції буде перенести. Де гляну, що ще нам сюди надавало. Так, столики такі і є. Травологія, інструменти, ткацький верстат, очищувач матеріалів, прикраси на стіну, килими. Нічого нового. Ширмочки. Я знаю, це трошки скучно, але дайте мені погратися. Світильник. Так, треба буде добре побігати, пошукати щось достойне сюди. Може бути ялинка і різдвяні ліхтарики. Це, мабуть, коли настане відповідний сезон. Ні. А стіну? Я хотіла стіну поміняти. Мати моя рідна. Капець. Вулик. Чи гніздо, чи що воно таке? Це ж ботанічне? Ніби все ботанічне. Ой, ця стіна змінилася трохи. Збираю рослини і побігла. І так загралася. Окей. Завдання. Це що? Придбати мітлу? Ну, можна придбати мітлу. Спробую. Раптом.
Hogsmeade, here I come. What's more powerful than the dark arts? Not even love, I reckon. If any dark wizards come around Hogsmeade, I'll give them something to see. Вибачте за маленьку паузу. Why everyone has their wandering. Так, Геть у вулику сидить. Ну, мабуть, не в цьому вулику. Hasn't been anyone as bad. Підозрюю, що трошки в іншому. Я бачу тут значок скрині. Хочу її знайти. Скринька, де? Чому мені здається, що вона там? Там, куди не пустять. It's a good thing we have all. Тут мітли. А, так, квіточна форма. Ah, new face. Wonderful. Які моделі. Revelio. Ось відьомська мітла з казанком. Hello, Mr. Weeks, is it? Albie Weeks at your service. Welcome to Spintwitches. Apologies if you came by before and weren't able to come in. Shop's been closed since trade routes were disrupted. Had to travel as far as London to meet with my supplier. And I've only just returned, thankfully with inventory. I presume you're in the market for a new broom? Got a few rare U-weavers available. Ember Dash, Silver Arrows. Wind Wisps too. No matter what broom you choose, you'll be pleased. They're all exceptional, both in quality and performance. Що ви ще можете Do you розповісти mind про sharing more about your мітли? brooms? I've a passion for them. Every detail of every model. Take Wind Wisps, well known for their quality ash handles. U-weavers are rare because І some светр fear flying them, тематичний зі like you could do снічами with the і U-one's darker чарівниками на reputation. мітлах. Then you have the Ember Dash, known for its handsome appearance. Working with brooms every day makes me practically giddy. It's one of many reasons I cherish running this shop. Подивлюсь. Sounds quite the array of brooms. I'll have a look around. Thank you. Тоді до наступного завдання буду летіти мітлою, а не looking for бігти today? ніжками. О, вони всі дешеві. Чекайте, все одно продамся, Nice doing business with you. а то мало куди занесе. Хай краще буде більше місця в інвентарі. Попередній That item вигляд. is of the highest quality. Ага, це та з палаючим. Це та, котра палає, мені щось That не item дуже. is of the highest quality. Це гуртожитська, тобто вона в мене жовтенька через факультет. Добре. Місячне сяйво. От в житті я б таку вибрала, вона дуже практична. Ліхтарик, сумочки, мені завжди треба великі That сумки, item великі is of the кармани. highest quality. А ту відьомську не пропонуєте? Ні. That item Ну, is тоді of the хай буде. highest quality. З барсучком. Яка різниця? You'll be thrilled with that broom, I promise you. Дякую. Thanks for stopping by.
Whilst nearly any broom will certainly be a step up from the practice brooms in Kogawa's class, they all have their limitations. You seem to be a flyer who might be interested in, say, some enhancements? Go on. Ha! Knew I was right about you. I think you'll be quite happy with the performance of any broom at lower altitudes. But you may notice that speed consistency tends to falter as you rise. I believe I can remedy this issue. I have some ideas for enchantments, upgrades, if you will, that will improve the performance of any broom you fly. What I need is someone to conduct a broom flight and report back to me so I can perfect the upgrades. As it happens, another Hogwarts student, Imelda Reyes, is using abandoned broom courses for time trials. Clever girl. An ideal situation for collecting flight statistics. If you were to compete for the best time and succeed, then report back to me with how your broom behaved, I could complete work on my first upgrade. What say? Окей. That sounds intriguing. I'll see what I can do. Thank you. It'll be worth your while. If I'm right, the new upgrade ought to enhance brooms in every regard. And I can give you a special price. The time trial should be a bit of fun too. Go to the Quidditch pitch and Imelda Reyes will sort you out. Once you've beaten Imelda's time, be sure to let me know. В деяких зонах польоти заборонені. Шукайте значок, Can't help but admire Mr. Weeks's enthusiasm. щоб дізнатися, де можна літати. Тут не можна? Так, ну подивлюсь на мапу. Хай пояснять. Ось тут завдання з доставки. Тут поговорити з Клементиною. Взагалі я й хотіла такі простенькі завдання робити. А де чаротовари продаються? Ось, поряд. Так. Угу. Take your time looking about. Знов потрачу Plenty всі of гроші. wonderful books to stoke a curious mind like yours. Годівниці звірів ще немає. Садовий стіл з великим горщиком. І виробляти місячне каміння. 3 малих, середній, 5 малих. Я думаю, це буде розумна Nothing like покупка. finding just the right thing, is there? Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. А тут літати можна? Ага, мітла теж екіпірується на кудись сюди. Як класно. Набагато швидше, ніж лапками бігти.
Я правильно розумію, що тут є скринька? Сюди можна було приземлитися. Ні? А, ти внизу. Знов те зілля дурне випила. І тут замок. Не щастить. Дівко, вилазь. Я знаю, ти можеш. Це все десь всередині. Hadn't cancelled it, we wouldn't be looking for the blasted thing in the Come on, first place. where are you? Rebellious. You're saying it wrong. Ugh, Revelia. Much better. Oh, shut up. Wait, Accio. Ugh. He's ruined my entire school year. I hope a puffskein goes up his nose and snatches his brain. Тут діалоги NPC Hey you, безцінні. Hufflepuff. А, це ця зверхня особа, з якою я мала поговорити? А ви? Ви безіменні. Окей. Imelda Reyes? Albie Week sent me. Did he now? Still tinkering with his broom upgrade, no doubt. I tried to help him once. He nitpicked my flying technique, and that was the end of that. The nerve. Why is he roping you into his broom testing silliness? You've barely started flying from what I know. Caught wind of you showing off in flying class with Clopton. I don't know what people have said, but I certainly wasn't showing off. Tell that to the rest of the school. But it doesn't matter. Everyone knows that class is only for beginners, troublemakers, and bumbling baboons. But for some reason, now people think you're competition. Ugh, I can't be having that. Perhaps I am competition. You're not even Slytherin. Could be a useless squib for all I know. Enough of this. Only one way to find out who's the better flyer. Тепер це діло принципу тебе перемогти. Let's see if you can beat it. Slytherin versus Hufflepuff. No. Actually, why not? I can beat your record. I'm so looking forward to seeing you lose. Повір, дівко, це взаємно. Терпіти не можу таких, як ти. This is rather fun. Цікаво, на що впливають ці бульбашки. Вони, мабуть, дають прискорення. А ще ж є shift. В одній з частин старих ігор був підіч, були польоти, такі схожі випробування, не пам'ятаю, перша, мабуть, чи друга.
Але там це все відбувалося в одному маленькому дворі. Did it! Рекорд побила. Перемога! Як приємно. Ну давай, розкажи мені, яка я невдаха, і це було випадково. That's not... You must have cheated, you... Oh! Fine. You won. Don't think this is over. You can't determine skill from one single trial. Surely my win means something. You're not terrible, but you're still going to have to prove yourself if you want to earn my respect. Це краще, ніж я думала. Challenge accepted then. Perhaps you have what it takes after all. We shall see. But don't get your hopes up. The next course near Irondale offers a much tougher challenge. You can try to prepare by racing this course again. Just check in at the podium, where the leaderboard is. You can check your time and start the race. We'll see next time if your win here was more than just a fluke. Whilst on an errand for Albie Weeks. То яке у мене? У мене, по суті, третє місце. I suspect Mr. Weeks will be glad to hear how I fared. Ох ж ці зверхні слизеринці. Поки що тільки Себастьян з них відносно нормальний. Просто як людина. Та швидкість, з якою мапа проноситься під ногами. Як я маю дізнатися, чи я зараз не приземлюся ось так, в воду прям? Does it get any more cozy than Hogsmeade? Oh, you're back! With something to report, I hope? Mr. Weeks, I was able to set a record on my broom. Привіт. Incredible! Юкі, Miss так, ти Reyes must have встиг. been shocked. Tell me, how was the broom? A little turbulent and is wanting for a bit of speed, but Ще it fared well годинки, enough. півтори, я I will say думаю, that it буде. tended to drift a bit to the left on certain turns. Heard a slight swoosh when I dipped. Oh, thank you. That's precisely what I needed to know. Drifted, eh? I shall get to work immediately. Even the naysayers will be forced to admit that my work's had potential all along. I'm excited to hear more. I have a very good feeling about this upgrade. I guarantee you'll be pleased. Expect to hear from me soon. Добре, яке там наступне маленьке завдання можна виконати? Я сьогодні бігаю по всякій дрібноті. Літати навчилися, отримали свою приватну кімнатку і будемо робити оцю ось всю хрінь. Мікрохрінь. Квести щодо стосунків.
Так. Знизу. Дуелі. Поки не хочу. Ліс, міст і свічки. Знищити табір. Це підійде. З камінці буде класно на мітлі шукати. Скарби, доставка. Це завдання мало би вже закритись. А, закрилось тепер. Десь тут на мапі ще одне завдання було. Зараз, може, ближче до нього буде? Чуть. Або сюди, або сюди. Так, це ж 3 мітли? 3 мітли. Цікаво, чи продає Сирона щось. Чи я її тут взагалі зараз? А, ні, бачу. Ти як? Навіть говорити не хоче. Ні, не тут. Тоді до квесту. Pardon me, but were you saying something? Oh, hello. Talking to myself. I'm Clementine Willetsey. Charmed. I was musing on the precious butterflies I see near the edge of the forest. Whenever I come near, they fly off into it. When I was at Hogwarts, we truly were forbidden from entering the forest. Told horrible stories about it, and I've had an irrationally intense fear of it ever since. It's silly, but I'm insatiably curious as to where the butterflies go in the forest. You couldn't possibly find out, could you? You want me to follow the butterflies? I do, yes, if you wouldn't mind. Very well. If I have time, I shall see where they lead. Oh, how kind. Students these days have so much more courage than I ever did. You can usually find me right around here. I hope to see you soon. Така симпатична пишечка, мені подобаються такі кругленькі, рожевенькі щічки. Так, якщо я не помиляюся, зілля Піпіна десь в цьому провулку. Ти в домі чи не в домі? Так, причал. Треба запам'ятати, де я знаходжусь на мапі. Окей. Упс. Не звикла. Такі стрибки вивчилися саме в кінці минулого стріму, коли розблокувалися таланти. Греби. Тепер би цього метелика десь відшукати. Lumos. Є. Чи я б все-таки сказала, що це моль, а не метелики. Хто в курсі, той в курсі. Ну, хоч недалеко. Не ризикуй перелазити паркан, бо раптом знову доведеться по метелика йти знову.
Всі сторінки з Хогсміду? Випробування тут. Плачцонко. А, ні, ще 25. Ух, добре. Гарненько. А, ну сюди. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Так. І куди, і куди? Там вогник, це зверху буде. Правильно. Come on in. Healing potions are a speciality here, should you need any. Як я могла це пропустити раніше? Хто знає? Hello, Mr. Pippin. You need help with the delivery? Yes, I do. A capable student such as yourself should have no trouble making the trip to Cambridge. It's just south of Hogwarts. What do you need delivered? Fatima Lawang ordered a few invisibility potions. I used to go myself, but lately Fatima has taken to turning every visit into an argument. Constantly complaining about the quality of my stock. But how can I maintain excellence when she orders so often, giving me no time to brew? If you take this rather irritating task off my hands, I'd happily allow you to claim the Це, delivery мабуть, fee та, from яку я Fatima. бачила, яка ховається від цього. I'd be happy to Від help with the гріма. delivery. You've no idea how grateful I am, truly. Here are the invisibility potions she requested. Hopefully she won't give you too much trouble. She's a talented potioneer in her own right. I dare say I wouldn't mind having a look at her potion recipes one day. Так, так, так. Чую тут якийсь... А, літати ж не можна. Добре, покажіть мені найближчий вихід із села. Anyone casting under? Does it get any more cozy than Hogsmeade? А повітрям не покаже? Це тир. Де ще? Ой. Ось і ти. Запросто.
Тут на люту Ревеліо відкриває всі точки, які є поряд. Pleased to see Aaron has his belongings back. Ranrock and his loyalists will think twice before trying that again. Ну, гаразд. Калачики я тепер сама вирощую. Одна чаша, друга чаша. Incendio! Revelio. Не зрозуміла. Де ще одна? А, ось ти де. А на мітлі я зможу це зробити? Ні, не виходить. Тоді спринтом. Incendio! Встигла? Встигла! Єй! І що ми отримали? Там, здається, уже 6 із 6. Розширення інвентарю ще одне. Який тепер ліміт? 28. Солідно. Замок. І так завжди. Все саме цікаве під замочком. Як подивитися? А, то багнюк. Я про цих чудиків знаю. Підводна печера. Так, сьогодні відьмочка досліджує світ.
Насправді. Так. Що тут є? Що тут є? Що тут є? Тут не може не бути нічого. Бридкий чаклунський капелюх. Хто думає, що це треба поміряти? Особисто я проти. Так, а з води на мітлу можна? Можна. Бог ти мій. Боже, боже. О, який кайф. Так. А де цей вогник? What are you up to now? Все? Все. Телепортик є. Полетіли. Let's see what's up your sleeve Щось я this time, приземляюся кожні хвилинку. Дві. І... О, це ті штуки підпалювати. Чи мені здається, що я тут не встигну. Краще це ось позбивати. А Бог з тобою. Нові вороги. Це як? А вони знов сюди прийшли, значить не... Вони не закінчуються, не відновлюються. Оце добре. Можна буде набивати досвіду трошки. Тоді де Арн? Я бачила торговця на мапі. О, ось і не стоїть. Why don't you have a little peruse? О. Ого. Це ж яка в неї має бути швидкість. More than happy to purchase that. Good to have stock, I always say. От There we are капуста, then. це добре. That'll do nicely, I'm sure. Решту я собі й сама наварю. Ну хіба калачика.
Треба запам'ятати. Appreciate you stopping by. Be sure to visit me again, won't you? А, є ще одне питання. Чи немає ніякого скіна на мітлу зараз? Нема. Seems a pleasant enough little place. Трохи незграбно приземляється. I know a Merlin trial when I see one. Revelio. Always late, that Pippin. Ну от, такого мені треба. Тоді я тебе перепитала з іншої. I have a delivery from J. Pippin's potions. Sent a child to do his work for him, did he? Always cutting corners and taking the easy way out. Did he have you brew them for him as well? Doesn't matter. You could probably do it better than he can anyway. Why do you keep ordering from him if you think the quality to be inferior? It would seem I have more and more customers who are trying to stay out of sight. I'm not one to judge. You can simply imagine the stress I'm under to deliver quality products. Unlike some vendors, I strive to keep my customers satisfied. Here are the potions you Коротше, requested. забирай You і think не it's so не це simple? от. I know Pippin is always trying to cheat his customers. Cutting corners to save some galleons for himself at the expense of quality. You'll not be getting a canut out of me until you prove the potion works. Drink it. Seems simple enough. I'll do it. Нехай. I should think so. Ну, нехай. У мене є невидимість? Є. Треба вибрати щось таке, чого в мене нема, щоб випадково це не робити. It seems to have worked. Well, I suppose that will do. If the demand for potions is as high as you say, have you considered being easier to work with? Perhaps combining your recipes and skills? Not a chance. That ne'er-do-well had his shop handed to him. The rest of us had to make our own way. I'll not give him the benefit of my hard work and gumption. If he fails on his own, so be it. Very well. I shall let Mr. Pippin know I delivered the potions as requested. You do that. What do you have for sale? What are we looking for today? Покажи, ну покажи. Ну, це все я можу і сама добути. This will do just fine. Thank you. A fine choice. Місячного Exactly каменю what I would багато have не chosen. буває. Thank you for stopping in. I appreciate it. Так. Якщо я правильно розумію карту, десь тут може бути сторінка. Ще один вулик. Чи не вулик, чи що це за біда? Вулики. Чаклунський світ, як і Маглівський, теж любить чай з медом. Я, до речі, п'ю чай з медом. Заварила собі зелененького. Ложечку меду туди. Хоча ось цей альпійський трави чай, він і сам трошки медком пахне. Рукоятка палички.
Це така як синя, тільки іншого кольору. Допустим. It's like a place right out of a storybook. І тоді тут сторінка. Тобто в Хогвартсі їх не показує, бо їх може бути там до чортиків. На будь-якому куточку. А тут дуже мало, тому відображаються. Нахилений будинок. Вигорнений у коріння дерева. Треба акцію поставити на перемикання. Щоб знати, де воно. Так багато всього тут налаштовується. Перемикач швидкості. Це я знаю, має бути перемикач заклинань. Тоді тепер акція має працювати рівно той час, поки я його затискаю. Ще й скриня якась тут. Звичайно ж під замком, ну. Не могли якось так, щоб без замочка? А, це що? Книга зіль. І прочитати її не виходить. Добре. Дрібненькі завдання. Повернутися і заборонене вісь. Ну, це все близько можна. О, далеко залетіли. Мабуть, тоді телепорт. Летіти загалом не дуже далеко, але нащо мучитись? Hogsmeade, here I come. Пан Піпін. Джей Піпін. Упс. We have Перепрошую. everything a young student might need when it comes to potions. Have a good look around. I delivered the potions to Fatima Luang. Very... I can see why you didn't want to go. She was quite cantankerous. I do truly appreciate your help.
And at least it's done with. It was a pleasure doing business with you, Mr. Pippin. Likewise. Worth every bit of that delivery fee to have someone capable deal with that witch. By the way, I found this book of potion recipes in Cambridge. Oh. Might it be useful to you? Is this Fatima's recipe book? Ой-ой. Oh, I had no idea it was hers. Some things are sacred amongst potioneers. I shall return it to her immediately. Ну, вибачте. Але ж ти хотів глянути на її рецептики. Глянеш тепер? Завдання. Побічні завдання. Дослідження. Зовнішній вигляд мітли. Так, і вбрання дослідника високогір'я. Так, перш мітла. Цікаво. Стрічки прикольні, але ні. Це більш стильно. Одяг. Сільський варіант. А, треба було ще завдання глянути. За метеликами. Тут можна сідати вже? Revelio. А це чому ні? Можна тебе якось забрати так, щоб не спускатися? На жаль. Тобто тут не можна літати. Я щойно літала. Ой! А, фух. А у вас уже рівні вищі. Нащо ти туди звалилася? От скажи мені.
was a victory that came none too... Revelio. Так і буде. Попалися павучки на шляху, їхня проблема. Incendio. There they are. She wasn't making it up. Well, we've come this far. Miss Willetsey might get an answer about these butterflies. I'm always given the dull task. Я так розумію, краще не попадатися бандюкам, бо вони завадять нам метеликів ловити. До речі, цей квест, мабуть, відсилка на Рона Візлі. Коли Хагрід в другій частині відправляв їх у таємний, заборонений ліс. Слідуйте за павуками, а Рон же боїться павуків. Oh well, look what we have here. О. То Рон жалівся, ну чому павуки? За що павуки? Хіба не можна було за метеликами йти, чи що? Ну, нас відправили за метеликами. Добре, куди тут вийти? Випустіть, будь ласка. Ви нормальні люди? Ви нормальні. Plenty of even nastier spells to use. Unforgivable to use. You have to have conviction to use an unforgivable. Not everyone has that kind of skill. Or will. Ясненько. Тут темні чарівники. Та ну чому не можна летіти? Чому? Як так? Хник-хник. These rocks have seen better days. Revelio. Ой, вони чоловічої, жіночої статі є. Куди? Куди вони втікають? Налякала бідних істот. Лізь, лізь, лінива. Лізь. Revelio. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Перемітли. А чому я зайти не можу? Це нормально? Ви вночі зачинені чи як? Вона там всередині, а я не можу зайти. Здається, вночі ні.
Добренько, добренько. Я знаю, що з вами робити. Можна пропустити ніч, змінити час доби. Ранній ранок. Ну як тепер? Я не розумію, що сталося. Це якісь баги, глюки. До якого нехорошого мене туди не пускає. І нікуди не пускає. Такого не повинно бути. Раз десь спробую телепортуватися. Може воно якось розглючиться. Так. А за метеликів нам вже дали статую для своєї кімнати, правда? Does it get any more cozy than Hogsmeade? Так, перевіряємо, чи це якийсь фатальний глюк, чи вже все нормально. О, нормально. Oh, please tell me you have an answer for me about the butterflies. Hello, Miss Willitsey. Well, what happened? Did you find them? They led me into the forest and revealed a treasure. Oh, how lovely! I'm glad you were rewarded for your efforts. Perhaps one day I'll be able to bring myself to go into the forest. Краще не now, треба. I'm happy simply knowing there's something so lovely to see, should I dare. Такс. Максимальна догадливість. Це мені треба з кимось повоювати? 17 в мене вже є, але туди не хочеться. Гоблінські табори 2. Можна виконати доручення і зачистити табори. Відстежувати на мапі. О, вони близенько. Сюди? Все замки та замки. Та вже ж далеко від Хогсміду. Де можна буде? А, тут уже можна літати. Enjoy suffering, do you? Хочу спробувати одну штуку. Хіба ж дарма вкачувала. Ай, не вийшло. I'll bury you in the deepest vault.
Те, що треба. Так. Ой. Ой, ні. Чому вас так багато? Я заплуталась в кнопках. Ще хтось є? Ось так. Ух. One countdown, one more to go. Я 18. Щось трошки давно не билася, ні з ким втратила навички. You will regret coming here. Тут пропонується стелсом пройти. Myself doing this sort of thing forever though. Fancy I'll have my own operation worked out one day. People working for me. Як це так стати, щоб їх бачити? Цей один ніби трохи окремо від інших. Someone there? Треба відволікати від себе увагу. How nice of you to stop by. Ні. Мене не треба. Не треба мене тут бачити. Вони мене, типу, зараз знову не бачать, правда? Я зможу до нього підійти чи ні? Тихенько. А якщо взяти зілля невидимості? Ні, не вийде. Це не вийде ніякого петрифікуса. О, ні. Це провалилось тому, що коли я вбила другого, поз'являлося ще ціла купа всіх. А я була посередині табору в цей момент. І розгубилась. One less such arrogance. Regret. Over here. Битву закінчити так швидко? Ой, ні, це ви щось від мене не те хочете. Так. Разом -1.
Тримайте, тримайте, я вас жаліти не буду. Ти де? Десь там ще один має бути. Де він? Ну. О, ні, я встигла. Закінчити битву вчасно. Вау. Both camps cleared. Madame Beaumont will be glad to hear that. Фух. Жесть. Так, а доручення я все-таки з переляку і не вивчила. Не використала. Якщо просто їх випити. От просто взяти і випити одночасно, але ні з ким не боротися. Де ти там? Фокусування, едурус і максимальне, так? Excellent. Ну і все. Доручення виконано. Жесть. Я залишу вас з цим краєвидом на хвилиночку. І зараз повернусь. Біжу. Вриваюся трошечки, щоб не замерзнути. Якось мені сьогодні дуже-дуже прохолодно весь день. А то я колись думала, коли починала цю гру, щоб зняти якісь такі от шматочки відео, заставочки для паузи. Ну, думаю, ви розумієте. Але по факту можна просто так от зупинитися в будь-який момент. Просто десь зупинитися. Воно таке гарне все. They come after me, they'll rest in 10 graves. О, Клер прямо тут. Not sure how I'd fare in a little place like this. I do miss the bustle of business. Здається, я їй прямо сіла майже на голову. Hello, Madame Beaumont. Good news. I was able to clear out Ranrock's camps. You cleared them out? How? It was harrowing, and they dug in their heels, but I managed. When my brother returns, this news will mean the world to him.
You saved our hamlet, my young friend. This will not be forgotten. I fear for other hamlets, Наздоганяємо. truly. Ranrock and his lot are unlike any goblins I've ever seen. А, What тепер do you можна have for sale? торгувати. What are you looking for exactly? Thank you. Утро. Sincerely. Сморідні. Це все не треба. Marvellous. I could always use more of these. Thank you for passing through. Декорація череп оленя. Так, тоді ще кілька завдань, і я піду гратися з кімнатою на вимогу. Дуелі не хочу, ми тільки що побачили, що сьогодні не дуельний день. Мапа з плавучими свічками. От відстежувати. Добре. Де вона? Де? Мені ця мапа чимось допомогла? Речі. Вона має бути тут. З летючими свічками. Перегляд. Є якийсь міст. Люмос біля свічок. Є арка з табличками. Збоку ліс, спереду село. Тут є мости? Отут міст має бути. Може, це біля нього? Якісь руїни? Who lived here, I wonder? Revelio. О, може перевдягнусь. А то вже більше 2 годин ходжу в одному і тому ж самому. Ай-яй-яй, як мені не соромно. Так, стати шикарні, але не на цей рівень. Ні, воно виглядає гірше, ніж я думала. Поки ось мої фаворити. Цей костюмчик. Ось цей. Що тут ще з'явилося? Це все-таки якийсь посередній. Це гарненький. Ні, ні, ні. Ні. Дуже багато шкільних форм різних. Ну, звичайно, темних мистецтв. Але черепи. Залишаємося легендарними. Revelio. Кам'яний міст я бачу. Арк поряд ні. Lumos. І десь мали би бути свічки, але де не зрозуміло. Якщо в цю сторону дивитись, ну ніби село тут. О. Як це взагалі можна вирішити цю таку задачку? Мапу з плавучими свічками. Міст, люмос, свічки. Ну, можливо, це треба вночі робити. Арка. В арки. Біля арки телепорт. Допустимо.
Це або цей міст, або ось тут може бути місток. Треба перевірити. І, можливо, це варто робити вночі. Lumos. Ну що тут з люмосом? Де ці свічки плавучі? Revelio. Nothing to poach in Arranger except spiders. Not worth the trouble if you ask me. Одні п'явки. Lumos. Ну, A допустимо. castle. Must have been quite stately in its time. А це що? Інший вхід до забороненого лісу. Каміння знадобиться. Так, я не розумію, де той скарб і що з мене хочуть. Немає. Revelio. Ось цей телепорт. Ні, ні, не цей. Тоді я навіть не знаю. Наступне завдання, бо це може бути довго. На мапі. Так. Це десь двір трансфігурації. Ні, чекайте. Ось. Кілька зон. Добре. Буду летіти. А вище? Не тільки по кругу. Куди ближче буде? Приємненько так летіти, вітер в ухах свистить, музика грає на фоні. Мапа проноситься під ногами. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Revelio.
that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. Зрозуміленько. Ні, нам не треба входити. Я хочу просто камінчики зібрати і все. Дякую. I'd better keep an eye on high places around the school for Це Zenobia's всередині gobstones. десь? Як туди десь приземлитися поближче? І дверей ніяких. А ви ще вже все? Гаразд, мабуть, треба ближче подивитися. Клас віщування. Добре. Як це тут? Встановити точку. І все-таки заставки не залежать від зони, куди заходиш. То просто було співпадіння. Revelio. Це що? Щось не те, ну хай. Назад. Я тебе бачу. Тут щось блимало. Глюк? Мабуть, глюк. Шкода. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. О, ось він. А як туди? Oh, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. Revelio. О, це підказка. Дякую, я вже розібралася, в принципі.
Так, верхнє 9 мінус 2 мінус 0, 1, 2, 3. 4, а 4 це ось те. Не це, ось таке. 4, 1, 0, 3 треба. 3 це гідра. Статуя Ніфлера в колекції. Кабінет число магії та нумерології. І ще купа дверей. Так, рахуємо далі. 11, 5, треба 6. 6 це ящерка. 8 мінус 7 буде 1 єдиноріг. Круте. Статуя. Ще шарф. Та ще мені цих шарфів стільки накидає. 15, 5, 10. І 6, 4. Це знову та біда на гілочці. 18, 13, це 5. Мінус 0. 5 крабик. Тренують нам мозок. Наш колективний мозок, нас всіх, хто дивиться і грає. Ще статуя. Ще скриня. Славетний смарагдовий шовковий халат. Вау. Це, мабуть, двері, через які я заходила? Ага. Файно. Десь внизу ще бинькає сторінка. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Але де тоді клас? Як в цей клас потрапити? Ні, це не клас, це сходи, клас вище. Off on another adventure, are we? Revelio. Ти де? Та не стане ти так. По сходах і драбинах лазити не настільки важко. Наприклад, хіромантії, модель руки. Оце до мами Онай. Керівництвом професора Блека, про посаду і все таке. Вона досі зберігає того листа прям так на видному місці. Така типова африканська жіночка. Поговорити не вийде? Ну, як хочеш. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. А тут взагалі мала бути ще одна кулька, чи ні? Десь мало би бути. Мабуть, знов полізу в кабінет. Revelio. А, ні, на люстрі. Такс. І ще ось тут.
біля Рейвенкловської вежі. Кімната трофеїв. Далеченько бігти. Та хай, пробіжимося. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented blue powder. Revelio. Давай, пропускай. О, це я сюди не змогла приземлитися. Lumos. Якась зелена кімната зі сходами. Підозрюю, що вона трохи вища. Revelio. Цю картину дає для кімнати на вимогу. Ні, не статуя. Ось вона. Так, іди сюди. Поки ми вже тут заведу тебе додому. Цей... фух. Я вже думала, що воно не відобразилося. Він полетів наверх. А ще одні двері? Один, 13, 12, павук, 8. 12 мінус 8, 4. Знов совенятко. 21, 13. Ой-ой-ой. Мінус 3 це 18, мінус 10, 8. Мінус 3 треба 5. 5 краб. Можливо, це легендарна скриня. Я збережусь, якщо тут буде легендарка випадати шарфик. Можливо, доведеться перезавантажитись. Ну, хай побуде. Я зберегтись хотіла. А так одяг відволікає. Скільки там уже? 11 годин геймплею. Ні. Просто скриня. You'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Один є. Сторінка є. Рухливі сходи. Рухливі сходи. А куди тут? Круто, круто. 23, 15, 8. Казав 2, 6.
Ящерка на першому. Дев'ятнадцять мінус 9, 10, 3, 7. 7. Якийсь дивний кальмарчик. Знову шарф. Revelio. What are you up to now? Здається, я кульку бачу. Ні? А, то теж, мабуть, телепорт. Repair. А як туди інсендіо зробити? Incendio. Все недалеко. Revelio. Ще вище. Та куди вже вище? З надвору залітати чи що? Боком обходити. Допустимо. Припустимо, що це так. Revelio. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. How nice to see you, my young friend. Обладунок троля. Те, що він зберігся, є вражаючим. Вірю. Кентавра. Унікальний набір, створений як помилкова мирна пропозиція. Посланці прострілили ногу стрілою. Знайшли, що кентаврам дарувати. Я прям чую голос Бейна. Я вам не слуга людей. Набір для ельфа-домовика. Жорстоким чарівником, який хотів, щоб ельф захищав його в битві. Обладунки вважаються одягом, і ельф втік. Не можу його в цьому звинувачувати. That's the last of Zenobia's gobstones. I should go and see her. Кубки гуртожитку і все таке. Тут порушники полірують срібло руками без магії. Награда з гербології. Мірабель Гарлік. Гарненьке. Ну, ми не знайдемо тут ні відзнаку Тата Гаррі, ні навіть відзнаку Тома Редла, бо ці всі люди ще не живуть. Скринька келиха вогню. З 13 століття.
Так, знайшли камінці. Де там та дівчина нещасна? Бідолашна. Біля класу захисту темних мистецтв. I've always said that travel broadens the mind. I hope you've had more luck than I did tracking down my gobstones. Hello, Zenobia. I've found all of your gobstones. Really? I didn't think it was possible. However did you do it? Common sense and basic magic. Well, Гарна I have my відповідь. gobstones back. Of course. They are yours after all. Oh, how wonderful. I shall dedicate all of my future victories to you. Speaking of which, now that I have all my gobstones back, I wonder if anyone in the common room would be up for a game. That's a horrible idea. No one wants to get that awful stench all over them again. Why not? Gobstones are splendid fun, and now everyone knows the rules. Very well, off I go. Wish me luck. Удачі, удачі. О, фіолетова! Моя улюблена фіолетова. Форма не найкраща, але схоже на сніч, і воно фіолетове. Хай буде. Що там насипало? Трошечки кращий. За що? Я, мабуть, в цьому залишуся, бо тут ще можна якісь особливості застосовувати, не знаю. А скільки? А ще трохи місця є. Симпатичний плащик, довгий такий. Це з Хогсміду. Випробування якісь пройшло. Чомусь я не хочу це зараз вдягати. Це застарілки. Та вон, до речі, збірник. Що тут? А то воно матиме такий вигляд. Гаразд.
Все, нічого крім талантів не блимає. До речі, про таланти. При блокуванні спрямовує 2 снаряди на ворогів. Ні, це щось не те. У мене вже є кімната на вимогу. Зілля. Капуста, ну, але я не рідко користуюся. Я думала, тут буде щось прямо буквально для кімнати. Витривалості. Ні, поки не знаю, куди закидати. Що тут? Зрозуміло. Доручення я виконала. Можна вивчити тип пульсу, можна вивчити конфрінгу. Схованка, привид. Ну хай. Куди ти там? Зілля. Чим більше заклинань, тим більший простір для маневрів. Треба прибрати відмітку. Прибрати. А то воно плутається мені там. Це треба вдень, мабуть? Мабуть, вдень. Так, очевидно, він нас вчитиме після уроку. Мені подобається така прогресія поступова, коли справді мусиш проходити уроки, відчувається це шкільне життя трохи. How are your assignments coming along? I completed your assignments, Professor. Good. You should be ready to learn to pulso. Let's see what you can do. Concentrate. Do not let your mind wander. You've got it now. If you'd like to practice, and I think you should, perhaps best not to go flinging your classmates about the halls. I suggest having a go at the enchanted books here. Добре, добре. Я не буду кидатися однокласниками. Де воно? Ось це. Well done. I'm glad to see that you seem staunchly determined to master your spellcasting.
At it, I see. Well, Добренько. repetition can be an excellent teacher. Це було швидко. Добре, тоді... Схованку і заклинання з Себастьяном. Тут я не знаю, куди... Чи ні, там ж теж мапа дурна. Не хочу, нема настрою. Ну що, Себастьян? Навчи нас чомусь поганому. Біля класу захисту. Себастьян завжди з нами пробує пофліртувати, трошечки позагравати, чи це в нього просто стиль спілкування такий. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Ага, а з Себастьяном вночі. Complete the tasks I've given you and then meet me in my classroom to learn Diffindo, the severing charm. А, знову It's шар. typically used to cut an object, but can be a powerful weapon when needed. Боже, скільки заклинань. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. Крипта. This way. Прекрасне місце для побачень. There's a Ну secret добре, я знаю, що passage це не just here. побачення насправді. It's well disguised. А Себастьян, ти не йдеш? Ні? How did Я you думала, find ми this place? разом. My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. Revelio. With my sister, Anne. А тут She чимало loved that всього. infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. Добре. Я тебе не здам. I think I've seen Ominous in potions. Or was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. Ну, His тому wand що seems він almost гонт, і в sentient. них Not інцест, surprising, I чистота suppose. крові, і Ollivander тому always says, всякі the wand chooses the wizard. Is that how he інвалідності. found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. Значить, це I've ще never одна heard таємна anyone else кімната speak of it. Слизерина. And I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Understood. But why does Ominous have no love lost for his family? His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, Мені здається, що директори і замдиректора знають про всі ці таємні проходи і схованки, просто не розказують іншим. Та ні, не факт. Не факт. Вони можуть знати, можуть не знати, але Тут так багато вчилося чарівників, пройшли через стіни цього замку, і вони могли по собі залишити будь-що. І знаходити деякі певні речі, і якщо переконатися, що це більш ніхто інший не знайшов, залишати цю інформацію в сім'ї. It sounds like a dangerous spell. You sound like Ominous.
He frowns upon using forbidden spells. Although he did enjoy learning this one. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic. But you should learn it. I can teach it to you safely here. Окей. Хлопець It відповідально may take a while to відноситься. get the feel for it. Mimic my Поважаю. wand movement. The incantation is Confringo. Very well. You're getting it. Ready to actually try it out? Stick to the targets, though. Ой. Інцендіо Конфрінго. Далекобійний вистріл завдає шкоду при контакті. А воно теж вогняне. Додаткові влучання можуть завдати підпалу. Have a go at those candelabras. Both have their uses. But I think you'll nice work. How's it feel? It's a tad hot. You'll get used to it. О. Такс. Ясненько. Ось так, значить, підпалюється на відстані. Well done. Наскільки я розумію, воно задає шкоду схоже до інсендіо вогняну, але, мабуть, меншу. А в інсендіо фішка в тому, що воно діє на цю, як воно там? Я плутаю слова. Забуваю, воно діє на цілу зону навколо. Трошки почистимо від зайвого. Нащо це все тут має валятися? У-ху-ху. Мені подобається, як воно все літає. Менше сміття, менше. Хай тут буде чистенько. Таке радикальне прибирання. Добре, вази не чіпатиму. Ще поговорити? Ну, давай поговоримо. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. So this day, there's something about that spell that's addictive. This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about Мені every здається, те, one. що ти не хочеш Haven't been here in розказувати some своїй time. сестрі It's not закляття, the це вже same щось about не her. дуже I'm хороше. sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. З Just радістю. let me know when, and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you told me. About the port key, and Gringotts, and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening. Ну, у мене є пропозиція. Я там бачила вкладку типу стосунки і завдання з розвитку стосунків. Думаю, з Себастьяном варто подружитися. Хлопець турбується про нас, хоча він з іншого факультету. Поводиться пристойно, взагалі ідеально для слизеринця. В хорошому сенсі ідеально. Такому загальнолюдському. Совість має.
хоча не часто її послугами користуються, здається, особливо коли порушує шкільні правила. Але має якісь поняття, що безпечно-небезпечно, турбується про свою сестру, ну, в цілому, ніби нормально. You must promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of the secret undercroft. You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, То нас ще I інтереси suspect a bit співпадають. more time practicing the blasting curses in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. Окей, пам'ятаю. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? Actually, Sebastian brought me there. But he made it perfectly clear to keep quiet about it. That rat! You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster, and I'm not afraid to exploit that connection if I need to. You needn't threaten me. I'm not going to say anything about your Undercroft. Why should I trust you? You just betrayed Sebastian. Please. Oops. I was trying to defend him. He was clear that this was a secret place and I was to tell no one. He's a good friend. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Капець. Sebastian is going to get an earful about this. Уф. От халепа. Покращіть магічні здібності, щоб отримати доступ до наступного випробування. Так. Я, мабуть, уже притомилася від нових вражень. Я думаю, що схожу ще в кімнату, трошки побавлюся з декором, але навряд чи це варто транслювати. Де там ця кімната на вимогу? Як її знайти швиденько? Це не те.
Господи, що ж ти таке велике? Отак от. I would like to teach you Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time. Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me after class. Ясненько. I'd like to ask you about changing the rooms. Of course. Actually, Хай це все тут постоїть. З якого це боку там та інша частина кімнати? Симпатично. Такі статуї я познаходила.
Стій. Трохи дивне керування. Гарненько тут. Раз, то я ще, може, трошки пограюся з інтер'єром. Ви побачили все, що в мене з'явилося. Куди ти відвертаєшся? Стань рівненько. Не хоче рівно стояти. Добре, бувайте, гарного дня вам. Якщо буду нормально почуватися, то на каналі для майну, можливо, буде майн. Пізніше вечором, коли не скажу, бо ще є трохи справ. Гарного вечора вам. Дякую, що були тут. Бувайте.